Сьогодні християни відзначають одне із 12 найбільших свят у році – Благовіщення Пресвятої Богородиці. Цього дня Діві Марії з'явився Архангел Гавриїл і повідомив про те, що в неї народиться син, який стане спасителем світу. Більше про традиції і звичаї цього свята у сюжеті Ірини Демчук. Благовіщення – це свято воскреслої землі, пробудження життєвої сили природи. Цього дня Дух Світла благословляє землю і все, що живе на ній. На Благовіщення прилітає ластівка – Божа птиця. За переказами цього дня Архангел Гавриїл був посланий Богом місто Назарет до Пресвятої Діви Марії і повідомив, що Господь обрав її бути матір'ю Божою. Ангел з'явився в будиночок праведного Йосифа, коли Марія читала священне писання і сказав: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословена ти між жінками». Далі ангел повідомив, що Марія народить сина і назве його Ісусом. Це є одне з тих найбільших свят, яке зараз в нашій церкві відзначається. Це свято йде в ряді тих, що після Воскресіння, Різдва Христового, це по величності є третє свято. Хоча різні святі, різні оці церкви називають його чи найпершим, бо від нього якраз і розпочинається новий звіт. Якби не було цього свята, не було б Благовіщення, не було б Різдва, не було б страстей, не було б науки самого Христа і не було б Воскресіння, оцеї відкупительної жертви, яку здійснив сам Христос. Слово «Благовіщення» означає добру, радісну звістку про те, що почалося звільнення роду людського від гріха і вічної смерті. У церкві в цей день святять проскури, а господарі випускають із хлівів тварин, щоб чули весну. За повір'ям, лише після Благовіщення можна починати роботи в полі й на городах. Кажуть, що на Благовіщення птахи гнізда не в'ють і не несуться. Вважається, що від ведення до Благовіщення треба дати землі відпочити. У це свято особливо грішно працювати на землі. На Благовіщення Господь благословить усяке дихання. І після цього дня можна розпочинати роботи в полі. Все буде добре рости, квітнути, колоситися. Вважалося, що це особливе свято. І дуже бережно до нього ставили і святкувалися так, що навіть до того часу, до самого свята Благовіщення, господарі навіть старалися не робити нічого, ні біля землі. До того часу, вважаючи, що ще земля є така завмерша, і лише від самого свята вже починали поратися. Біля городу щось садити, копати, відповідно, так само. І в той час особливо таким пошаною, десь віддати саму славу Богові. За народними прикметами, якщо перед сходом сонця на Благовіщення ясно і тихо, то буде урожай на зернові. А ще кажуть, яка погода на Благовіщення, така й на Великдень. Піст на Благовіщення церква послаблює. Дуже часто, що саме Благовіщення, воно попадає на Великий піст, і знаємо, що піст покриває, наприклад, свята, те, що є постні дні, коли ми дійсно з особливою шаною вшановуємо, це ж свято, воно має особливе торжество. В той час є послаблення для посту, воно з особливою шаною, тобто знімається такий як покутницький характер, коли ми дійсно, але вшановуємо цю радість зачаття Пресвятої Богородиці. Якби воно навіть припало на Страсну П'ятницю, на Пасху, все одно частина свята, тобто ці похвальні пісні, кондаки вживаються також і до паралельно з цими іншими великими святами.